Розповісти про свою родину за допомогою світлин. Головна умова конкурсу фоторепортажів, у якому брали участь сім'ї з прийомними дітьми з усієї області. Сьогодні відбувся його фінал. Такий конкурс служби у справах дітей організовує вперше. Захід присвятили Дню всиновлення. Загалом до участі подали заявки 52 родини, і лише 12 з них вийшли до фіналу. Чотири категорії – це перше – прийомні сім'ї, друга – дитячі будинки сімейного типу, третя категорія – це опікуни-піклувальники, і четверта категорія – найбільш демократична, це категорія – найпопулярніша родина. До конкурсу кожна родина мала подати 10 своїх світлин. Оцінювали учасників як журі, так і користувачі соціальних мереж. Ми вважали по таким критеріям, як владіння камерою, як качество цієї фотографії, сюжетна лінія цієї сім'ї і взагалі послідовність, як хто предоставив свою сім'ю. Родина Аліни бере участь у конкурсі в категорії «Дитячий будинок сімейного типу», у якому наразі виховують семеро дітей. Розповідають, полюбляють фотографуватися та подорожувати, тож мають чимало сімейних світлин. Ці фотографії – це фрагменты, какие-то определенные части из нашей жизни, и мы, конечно же, были рады показать их остальным, чтобы остальные люди узнали, как весело мы отдыхаем, о том, что мы действительно ведем такой очень интересный и разнообразный образ жизни, то есть скучно не бывает ни одну минуточку. Родина-переможець, яка посяде перше місце, отримає у подарунок подорож до Одеського дельфінарію. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.